Додаткові 20 мільйонів щомісяця витрачають запорізькі промислові гіганти на електроенергію. Це питання стало настільки гострим, що самі заводчани заговорили про зупинку підприємств. Як останній шанс відвоювати своє місце на заводі влаштували мирний мітинг? Чи принесло це бажаний результат, дізнавалася Вікторія Біла. Їхню сталь використовує вся країна – в оборонній промисловості, машинобудівній, атомній та навіть у медицині. Проте зараз електрометалурги зіткнулись зі значними збитками через нову постанову Національної комісії з регулювання у сфері енергетики. З 2019 року комбінат витрачає на електроенергію такі суми, які просто не знав до цього раніше. На Дніпроспецсталі вирахували, скільки мають платити за місяць. При цьому ми потребуємо близько 30 мегаватт електроенергії, что в стоимостном выражении составляет 60 миллионов ежемесячно. За первое полугодие 2019 года мы имеем, к сожалению, убыток на предприятии. Поэтому такое увеличение затрат приводит к остановке нашего производства. Сума вражає. Вона на 20% більша, ніж минулого року. У конкретних цифрах це додаткові 20 мільйонів щомісяця. Аби завод просто вижив, протягом першого півріччя 2019 року звільнили близько тисячі працівників. Зараз підприємство на межі припинення. Люди намагаються не панікувати, проте настрої досить песимістичні. Работники обеспокоены очень. Очень обеспокоены, потому что это, естественно, благосостояние предприятия, финансовое благосостояние, оно, естественно, скажется на заработной плате, на социальных гарантиях. До мітингу долучилися феросплавники, які також відчули на собі непідйомну важкість нових сум. Проте, як самі вони вираховуються, ніхто їм навіть не пояснив. Сюди приїхали прямо із цехів, у касках і робочій формі, як тільки дізнались про мету заходу. Сам тариф сформований так, що він не прозорий, він зовсім закритий для споживачів. Він однозначно відстоює інтереси олігархів. Заводчани чекають появи представників комісії, проте у відповідь – лише тиша. На мирні переговори чиновники виходити не хочуть, незважаючи на те, що знають, з якою метою зібрались люди, які, можливо, витрачають свої останні гроші. Хотелось бы, чтобы как бы услышали нас и как бы был стабильный заработок, чтобы знал и был уверен в завтрашнем дне, в том, что я приду на работу, отработаю время свое и как бы получу за это заработную плату, смогу обеспечить свою семью. Близько 200 людей наблизились впритул до будівлі відділу НК РЕКП у Запорізькій області. Проте у відповідь лише налякані очі співробітників, які виглядають з вікон та, здається, самі нічого не розуміють. Заводчани цікавляться, скільки ще їм стояти під палючим сонцем, щоб привернути до себе хоч краплю уваги. Декілька тисяч заводчан ризикують залишитися просто без роботи, без соціальних виплат. Проте на мирну акцію протесту до них так ніхто і не вийшов. На прохання журналістів хоч якось прокоментувати ситуацію також грав мовчанку. Охорона навідріз відмовилась впускати до будівлі представників ЗМІ, неважливо, з камерами чи без. Замість змістовного діалогу на місце мітингу просто викликали поліцію. Хоча такої розв'язки не чекали навіть скептики. Охоронці поза камерою кажуть, керівництво з Києва заборонило службовцям із Запоріжжя виходити до людей. Ситуація, коли люди бідкаються, а влада розводить руками, міцно ввійшла у життя українців.